Переселенець з Енергодара відкрив соціальну їдальню, аби підтримати ВПО. Володимир Сірко виїхав з родиною з тимчасово окупованого міста в перший день повномасштабної війни. Каже, перший час жили на заході країни, згодом переїхали до Запоріжжя. Я повернувся сюди, дружину призначили замначальника родної адміністрації. І ми змушені були з дітьми переїхати сюди. У рідному місті Володимир займався будівельним бізнесом. В евакуації почав волонтерити. Каже, роздавав гуманітарну допомогу переселенцям, купував автівки та необхідні речі для військових. Це надає нам впевненості в перемозі наших військових і в тому, що ми повернемось додому. Коли Володимир переїхав до Запоріжжя, до нього звернулися колишні співробітники та запропонували відкрити у місті соціальну їдальню. Дуже працювати тяжко і потрібна робота, бо потрібні кошти на життя. І вони самі запропонували відкрити їдальню. Володимир каже, нині у команді 9 людей. Всі вони переселенці з Енергодара, Васильівки, Бердянська та Мелітополя. На сьогоднішній день ми годуємо в день понад 150 чоловік. В обід стоїть, можна сказати, черга. Так? Дівчата швидко працюють, але черга в обід є така, що 5-7 хвилин людина змушена постояти в черзі. Завідувачка виробництва їдальні Анжеліка Сікун розповідає, заклад здебільшого відвідують переселенці та місцеві жителі, які опинилися в складній фінансовій ситуації. Каже, роботи багато, бо потрібно враховувати смак кожного. Однак своєю працею задоволена. Я тут знайшла себе, мені дуже подобається ця справа. Всі люди, які працюють разом зі мною, з нами, вони теж є ВПО і ті, хто залишив там свої дома, свою працю. Всі тут продовжують робити те, що їм подобається. Сама Анжеліка виїхала з рідної Васильівки торік у березні. Розповідає, було страшно покидати місто у першій евакуаційній колоні. До початку вторгнення жінка працювала вчителем спецпредметів у Васильівському ліцеї. Нам прийшла така думка, що треба працювати далі. Ми чекаємо, але в цьому очікуванні треба займатися чимось, да, і от такий соціальний проект. Щонеділі в їдальні безкоштовно годують переселенців. Цю ініціативу Володимир започаткував разом з головами Кам'янської, Дніпровської та Благовіщенської громад. Вони привозять продукти харчування, ми готуємо і годуємо малозабезпечених і багатодітних. В планах у Володимира відкрити у закладі пекарню, аби працевлаштувати ще кілька людей. Також хоче розширювати виробництво та зробити доставку їжі. Однак найголовніша мрія – повернутися додому. Все, що було, осталось там все. Там осталося наше життя. Ми впевнені в тому, що ми туди повернемось. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.